Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 24 червня, 24 рік. І знову ми в закинутому садку приїхали подивитися, як там наша слива, яку ми знайшли з червоним листям. Ну, я сказав, там нічого доброго. Але ось хочу показати, яка тут доволі цікава алеча є. Ось така алеча, деревина висотою метрів 5. Але, бачите, ну це буде цикл, як родять дерева без догляду. Це ось таке завантаження має алечою. Як подивитися, то дуже гарне завантаження. Звісно, деревина дуже хвора. Бачимо їх стан, воно кущем так росте, прямо кущем. Але доволі цікава алеча. Ну, підемо далі, подивимося, що тут є. Мене цікавили абрикоси, багато тут абрикос є. Є така ось алеча, яка ще зелена. Ну, зараз підійдемо до червоної, до нашої червоної. Те, що ми були, знайшли. Бачите, як тут все покинуто, закинуто. Ось такі дерева. Це ось, до речі, слива якась. Дуже там видно по листях, що слива. Але слив не видно на ній. Від слова зовсім. Тут алеча росте. Ось знову слива. Цікава така сливка, але слив немає. А ось і наша червона. Червона. Ми прийшли до червоної нашої. Ну, я думав, що щось якась серйозна слива буде. Але нічого такого. Ось такі вони, як були дуже-дуже рано навесні. Такі вони залишилися і зараз. Бачимо, які ягідки, який розмір. Розмір невеличкий. Ось такий. Все, йдемо далі. Ще нам багато чого є пообдивитись. Доволі багато тут дерев. Усіляких ось абрикоса. Бачимо, таке видовженої форми, ну вона як дичка. Ось такі абрикоски твердуваті, десь підгнивають, але вона тверда. А, я вам скажу, на смак не дуже. Кисла, як дичка. Дуже багато дерев, але нічого гідного немає. Зараз ми підемо там, де персики, ось знову абрикоса, бачите, і зростають вони в дикій природі. Є, звісно, ось пропала деревина, а є, бачите, і ніякого враження моніліозу. Звісно, це окремі випадки, тому що, вон, мигдаль, бачите, які мигдалі. Ну, в цьому році щось немає на мигдаля. Звісно, ось завантаження мигдалем. Бачите, це мигдаль. Ось такий у нас цікавий закинутий садок. Все завантажене. Ця деревина, на деяких немає нічого. На деяких дуже багато і дуже гарно загружене. Ось мигдаль, вон мигдаль, зараз ми пройдемося. Мене цікавили абрикоси, але я бачу, що по абрикосах тут нічого немає. Ось загружений, дивіться, яка загрузка мигдалем. Завантаження. Ось деревина. Звісно, що це дикий гіркий мигдаль, який, але, як я казав, хто спостерігає, жодного враження
хворобами. Ну, хворобами я маю в виду не грудковими оцими, а не тече камідь. Зовсім немає камеді. Чому? Чому? Я вже запитував, ну, можливо, люди, які в цьому розбираються, не дивилися. Чому? Можливо, треба брати ці мигдаль собі на підщепу вирощувати. Ось якась вишня, не знаю, чи що, чорне, щось, знову якісь ягоди ми знайшли. По мигдалю є тут вибір, можна подивитися, ось кущі такі, здорові кущі, і вони не вражені. Оце мене що цікавить, чому вони не вражені камінь. Ну, абрикос тут немає. Немає абрикос, те, що мене цікавило. Знову алича дуже гарно завантажена. Але алича наш не цікавить. От мигдаля тут багато. Мигдаля пішло багато. Я думав, може десь персики буде. Але все пішло від кореневої порослі, від підщепи. Ось такі. Да. А що мене цікавить, чому? Чому немає камені зовсім? Ось якась цяточка така невеличка. Але так як навіть в мене вдома, хоча я займаюся садом, обробляю, ну дійсно десь де щось проморгаєш, де щось не так. Але всі дерева майже вражені. Можливо, це просто воно вже заразно, я саджаю, воно перекидається. Ось яблунька виросла якась, але яблук на ній немає чогось. Все, поподорожували. О, вишняк, зараз підемо до вишняка, подивимося. Ось такий вишняк. Є вишеньки. От вишеньки, бачите, вражені, дуже сильні вражені маніліозом. Зараз спробуємо, вони вже почали підгнивати. Ну так, для себе просто, ну не дуже. Ну я вам скажу, у нас тут багато вишняків, то люди обривають їх, не треба і вирощувати. До речі, я вам скажу, цікава вишня. Кислоти від слова зовсім. Ой, впала. Зовсім. Мене цей смак здивував. Навіть воно присмак, ну він навіть вишні тут не відчувається, отого аромату вишні немає. Цікава якась форма виросла тут. Вона така невеличка вишенька, і бачимо черешок, де прикріплюється до вишеньки самої, він теж червоного кольору. Цікава вишня, цікава. От ми щось вже і знайшли для себе, якусь цікавеньку. Обривається, до речі, вона ось, бачимо, майже сухий відрив, не виривається. Гарно вона, до речі, обривається. Все, будемо спостерігати, будемо ходити шукати, можливо, ще десь сьогодні заїдемо. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка, подорожуйте і дізнавайтесь про все. Разом з нами буде ще огляд зняти про черешні, які в дикій природі. І буде ще огляд абрикос. Я вам показав, як вони тут ціленькі, красиві, а покажу, як вони можуть захворіти. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати, вирощувати врожаї. Не забуваємо, що це завдяки інколи їхньому життю. Хай їм Бог дає здоров'я. Бережіть себе, хлопці, а ми вам допоможемо. Кожен допомагає, як може. Хто словом, хто ділом, по своїй можливості. Дякуємо воїнам.